Мешканці Надвірної зібралися вшанувати пам'ять захисників України. Рідні Андрія Сенєва підготували відомі композиції і виконали їх просто неба. Розповіли про події композиції та мету виступу батьки воїна Андрія Наталя та Руслан Сенєви, а також його сестричка Яна. Дійство для мене має особливе значення. І не тільки тому, що я мама загиблого героя, мого сина Андрія Сенєва. Це є наше загальне всеукраїнське горе, загальна біда всіх людей. Як би ми не хотіли уникнути, але це прийшло до нас, і наша задача – зуміти це прийняти. І сьогодні для мене є нагода віддати те, що я маю. Мій син віддав все, що міг, більше він нічого не зміг віддати. Так само всі наші хлопці. А я на даний момент, що можу, те хочу віддати. Хочу віддати тепло свого серця, віддати ті звуки, які є в моїй душі. І подякувати Господу Богу, подякувати батькам наших героїв, подякувати собі з чоловіком за те, що ми переживаємо такі моменти зараз. Я вірю, що наша біль, вона не буде безнаказана, і вірю, що розплата прийде рано чи пізно. Я на це сподіваюся. І знаю, що Господь Бог знає, як найкраще це зробити, найкращим чином. Тому сьогодні нехай наші хлопці слухають нас з небес, нехай наші серця б'ються в унісон. Вони там, ми тут поки що. І не знати, кому насправді краще. Сьогодні я заграю пару речей в пам'ять мого брата. Дуже надіюсь, що він буде чути мене звідти, де він є. Слава Україні! Це твори всі такі знамениті. Деякі зроблені, ну, якби нами перероблені. Була така ідея втілити її пізніше набагато. Нам запропонували буквально недавно це зробити, і ми думаємо, чому б ні. Звичайно, все дуже швидко готувалося, я не знаю, як вийде, буде видно після. Глядачі поділилися своїми думками щодо такого способу вшанування пам'яті захисників. Слава Богу, що є такі люди, які організовують саме такі дійства, тому що вони зараз якраз на часі, щоб вшанувати пам'ять тих молодих героїв, які загинули за майбутнє нашої України. І я рахую, що це дійсно є певна пошана тим людям, які віддали своє життя за Україну, за свободу, за те, щоб ми могли жити вільно і надихатися, і мати якесь майбутнє. Завдяки їм ми живі, пам'ятати треба постійно, бо вони віддали все, що могли, віддали життя. То навіть нема таких слів і нема якого словом описати дякую те, що він зробив для кожного з нас. Музика для ангелів. Так розпочинається зараз на міській ратуші другий етап проєкту «Музика для ангелів», присвячений відзначенню Дню захисників України. Перший етап ми почали на міському озері. Хто був, шановні глядачі, бачив, виступав фортепіаний дует зі Львова Наталки Зубко і Петра Довганя. А сьогодні другий етап присвячений Дню захисників України, зокрема нашому захиснику з нашого міста, Андрію Сенєву та всім побратимам, всім 48-м загиблим хлопцям з нашого краю. Андрій Сенєв з музичної родини, і сьогодні в честь його пам'яті буде звучати голос його мами, його сестри, а також голос скрипки і голос віолончелі. На заході згадали ім'я кожного з полеглих героїв-захисників громади. Відеоуривки з війни Андрія Сенєва, як останні спогади про загиблого воїна, спостерігали всі присутні. Може, хто не знає, як виглядає ангел, то ось він. Він носив берці, він мав гаджет, який прострелили кулі. Він жив, любив одну дівчинку і мав дорогих людей. І колись, може, зовсім недавно, тато співав йому колискову. Співає і тепер, тільки ліжечко його вже зовсім інше, і зовсім інші тональності.
хочеш, розкажу, як сміються ангели, так сміється дитина вісні. Згадав свою останню зустріч з героєм міський голова Зіновій Андрійович. Згадує, як у Києві мав честь познайомитися з Андрієм. У собі Андрія Сенєва ми бачимо не тільки подвиг героїв України, воїна світла, а це тисячі невинно загиблих героїв, які, жертвуючи власним життям, дають нам умовний спокій. Я пам'ятаю останню зустріч з Андрієм. Це було весною 2022 року, коли ми поїхали з черговою поїздкою до наших земляків. Щойно вони звільнили Київську область, і ми поїхали у Малин. І дуже багато було надвірнянців, військовослужбовців. Звичайно, що ми привезли те, що вони бажали. І підходить такий кремезний мужчина. І дядя Зенек, добрий день. Я кажу, вітаю, друже. А чий ти є? А ви що, не впізнаєте? Він став, і я кажу, напевно, Руслана син. Він засміявся. Це було моє знайомство, мав за честь. Але водночас усвідомлюєш, як в юному віці людина не побоялася дивитися очі смерті і разом з своїми друзями пішла захищати Україну. Одна із цілей виступу – це привернути увагу до питання військових та вшанування їхньої мужності. Ми можемо віддати шану полеглому воїну, підписавши петицію за QR-кодом про присвоєння Андрію Сенєву звання Героя України. Ми маємо можливість вас всіх уклінно просити підписати петицію за присвоєння сержанту Сенєву звання Герой України. QR-код для підписання ви бачите на кожному місці, де ми могли його розставити. Після заходу просимо приєднатися до цього важливого процесу. Не вистачає всього лише 6 тисяч голосів.